Привіт, це Андрій Гевко в студії Радіо Крим Реалії. Цей випуск виходить в ефір Українського радіо 18 травня, в День пам'яті жертв геноциду кримськотатарського народу. Примусову депортацію в незалежній Україні визнано актом геноциду, і сьогодні ми поговоримо про те і про пам'ять про ті події та усвідомлення їх наслідків і подолання їх там, де це можливо. 80 років тому, практично одразу після звільнення Криму від військ нацистської Німеччини, загони радянського НКВС почали примусову депортацію кримськотатарського народу. За безпідставними звинуваченнями у колабораціонізмі за 2 дні у віддалені регіони Радянського Союзу депортували все кримськотатарське населення півострова. Тисячі цих людей загинули в дорозі, у нелюдських умовах вагонів для худоби, десятки тисяч в умовах спецпоселень, і велика кількість так і не змогла повернутися до Криму. Повернулися їхні діти, але наслідки тієї депортації – ідеологічні, демографічні, культурні і економічні – кримськотатарський народ долає і досі. До нашої розмови долучається кримськотатарська історикиня Гульнара Абдулаєва. Гульнара Ханим, добрий день. Доброго дня. Це не перша депортація або вимушене виселення кримських татар з півострова. Розкажіть, яким було положення кримськотатарського народу в Криму до першої анексії Криму Російською імперією і як ці російські практики окупації та депортації вплинули на становище народу на сьогодення? По-перше, можна сказати, що до того, як трапилася перша окупація Російською імперією Криму, це 1783 рік, а тоді у кримських татар була своя держава, незалежна держава Кримське ханство. І, звичайно, як народ може поводити себе в своїй державі? Звичайно, він був вільний, а звичайно, він будував своє майбутнє так, як він це бачив. І, звичайно, що кримські татари прагнули більш розвивати свою державу. І якщо ми побачимо історичний такий срез, все ж таки Кримське ханство це було таке достатньо могутня держава, де дуже багато були можливості в економіці, культурному, і в політичному, військовому площині. Так, дуже багато можна було робити. Але насправді так трапилося, що 18 століття, друга половина 18 століття, вона була дуже важка для самого Кримського ханства. Це і, звичайно, інтриги бейські, або там десь і заговори були. Але, як ми зараз вже знаємо, дуже багато що було. Це були агенти вже Російської імперії, які намагалися якось так окремі частини народу якось так переконати, що їм буде краще з Російською імперією. Тоді це називалося негоціація. І вона була десь за декілька років до того, як почалася Русько-турецька війна, як вона є в джерелах, це 1768-1774 рік. Ось, і можна сказати, що це моменти були саме тоді дуже багато було цих катерининських агентів Суворова, Румянцева, всі ці братії, яка дуже добре розуміла, що якщо вони окупують Крим і яка користь буде з цього Російської імперії, ось, і вони це намагалися зробити. Але ніяка негоціація в них не проходила, люди не піддавалися інтригам і, як це можна сказати, вони не піддавалися цій провокації, цій маніпуляції, і вони прагнули бути незалежними, звичайно. Але була війна, але держава була вже ослаблена. І так трапилося, що от той самий момент, коли саме такий уязвимий момент для держави, ось тоді вже втрутилися військовим шляхом Російська імперія. Вона просто окупувала Крим, закрила всі порти, шляхи, і вона, в принципі, оголосила той самий маніфест про те, що Крим якоби приєднується до Російської імперії. Звичайно, ніякого приєднання не було, і тут треба дуже чітко розуміти і зауважити на те, що останній кримський хан не підписував зречення від трону, кримські татари не присягали російським окупантам вірності Катерині II. А також хочу зауважити, що кримські татари взагалі дізналися про цей документ, то що вони вже окуповані тільки восени. І вже тоді почалися оці мятежі, тобто люди виходили проти той самої окупації російської. Але в них не було тої сили, яка була вже військова сила у Російської імперії, тому так трапилося, що Крим був окупований, і, звичайно, що дуже багато років люди
намагалися якось щось робити, і щоб Крим був звільнений. Трошки була така надія в період після Кримської війни, коли Російська імперія програла цю війну, але, на жаль, по мирному договору, Паризькому договору, Крим залишився в складі Російської імперії. Ольга Арханум, я хочу перекинути місточок трошки до ближчої історії про політику пам'яті вже в окупованому Криму. Я просто хочу нагадати нашим слухачам, що до окупації кримські татари щороку 18 травня йшли ходою до центральної площі Сімферополя, де на жалобному мітингу висували в тому числі політичні гасла, намагалися привернути увагу до становища народу, саботажу регіональної влади у питанні відновлення і дотримання його прав. В російській окупації перший і останній такий мітинг відбувся у 2014 році під контролем російських силовиків та військових гелікоптерів. І далі окупаційна влада протидіє усім стихійним заходам цього дня. Напередодні 18 травня роздають активістам так звані попередження про неприпустимість екстремістських дій. Гульнара Ханим, скажіть, про що це свідчить? Про страх, то, що вони окупували Крим, а у них був завжди страх перед кримськими татарами. І це свідчить про те, що вони досі бояться, що щось відбудеться. Вони бояться, вони знають, що Крим окупований не назавжди. В цьому разі так точно. І той рік, так, дійсно, 10 років тому, якраз було 70 років. І це було дуже трагічно для всього народу, коли, незважаючи ні на що, кримські татари все ж таки зібралися. І це вони показали це, що ми тут є, ми не будемо ніколи коритися той владі, яка зараз є на півострові. І це був такий свого роду демарш, коли люди, незважаючи на заборону збиратися на центральній площі в Сімферополі, вони зібралися в одному мікрорайоні Криму Акмечеті. Це мікрорайон, якраз який населяють кримські татари. І ось туди всі 10 років тому збиралися там. На жаль, мітингів зараз немає в Криму, і, на жаль, жалобний, так можна сказати, події вони не проводять в такому масштабі, як це було до окупації, до 2014 року. Це були дуже масштабні, і це приїжджало дуже багато іностранних журналістів. Тобто це було таке дуже масштабне. Але зараз ми бачимо те, що бачимо. І страх в них є. Те, що вони забороняють, це страх, просто страх перед народом. Ольга Ханим, таке ще питання. Якщо говорити про підконтрольну частину України, чи бачите ви прогрес українського суспільства у осягненні трагедії, через яку пройшли кримські татари, і чи прогресує якось в цьому відношенні, за вашими спостереженнями, суспільство в Криму або, можливо, у сусідній з Кримом Росії? Звичайно, прогрес є. Я не побоюся цього сказати, що так, пропаганда дуже добре працювала. І кримські татари з українцями, і українці з кримськими татарами познайомилися в 2014 році. І, звичайно, українці, вони дуже добре розуміють трагедію кримських татар, тому що трапився українців Голодомор. І якщо б українців так багато не було, насправді, їх така ж би доля стискала, як і кримських татар. Тобто, сталінські репресії не оминули нікого. Тобто, і кого вони дійсно боялися. І, звичайно, українці зараз це дуже добре розуміють. І підтримують кримських татар. І сьогодні я можу сказати, що це дуже величезний прогрес. Звичайно, в Росії цього немає, і там ніколи цього не поймуть, тому що дійсно і українці, і кримські татари – це вільні люди, які прагнуть для себе дуже багато доброго, і європейські цінності для них превише за всього. Дуже вам дякую за включення. З нами на прямому зв'язку була Гульнара Ханим Абдулаєва, кримсько-татарська історикиня. Я дуже дякую вам за цей історичний екскурс. Ми продовжуємо, і з нами зараз на зв'язку Антон Дробович, голова Українського інституту національної пам'яті. Пане Антоне, добрий день. Моє шанування. Таке до вас питання одразу. Ми щойно говорили з кримською історикиною Гульнарою Абдулаєвою про те, наскільки українці, власне, усвідомили трагедію кримсько-татарського народу. І хочеться поставити це ж питання і вам. Наскільки зараз можна говорити в умовах повномасштабного вторгнення про певну співзвучність долі українських і кримських татар перед лицем російської експансії?
Ну, мені здається, історичні паралелі дійсно очевидні. Ми бачимо, що росіяни на тимчасово окупованих територіях по суті роблять дуже схожі речі до тих, що вони робили з кримськотатарським населенням під час Другої світової війни. Тобто вони без суду і слідства заарештовують, утримують, депортують. Тобто, фактично, все, що хочуть, те з людьми на тимчасово окупованих територіях і роблять. Тому тут паралелі очевидні, і ми бачимо, що так само, як тоді. Про це немає інформації, це закрита історія, це залучені якісь спецслужби, тоді це були НКВД, зараз їхні ФСБ та інше. Тобто фактично люди живуть в сваволі, вони потрапляють по суті під контроль такої силової системи, яка не визнає за людьми права, ні процесуальних прав, ні інших прав, і робить з ними все, що хоче. Очевидно, що зараз все-таки таких масових операцій росіяни не проводять, поки що. Але в принципі за характером ставлення до людини, до людської гідності це дуже схоже. Звісно, це не ті масштаби, як тоді, і відповідно, якби росіяни встановили там контроль над якимось більшою територією, вочевидь, вони скоріше за все вдалися би до взагалі дуже схожих дій, але наразі фактично спротив місцевого населення і Збройних сил України не дає їм цього зробити. Пане Антоне, ми бачимо, що від депортації дуже постраждала і нематеріальна спадщина кримськотатарського народу. Чи може держава Україна сприяти у її відновленні і, на вашу думку, чи достатньо станом на зараз це робить? Однозначно дуже постраждала, тому що, дивіться, там якщо близько 200 тисяч людей було насильництво протягом декількох днів, основна частина людей, потім впродовж декількох місяців ще там декілька тисяч людей, то вся залишена спадщина матеріальна і навіть матеріальна і очевидно нематеріальна, яка зберігалася в цього народу, вона зазнала загроженості, руйнування. Просто не було людей, які б захистили цю матеріальну спадщину. І, наприклад, вони депортували людей, наприклад, робили все, що хотіли з Ханським палацом і взагалі з усіма пам'ятками. Просто фізично не було тих людей, які б могли це охоронити, могли б вимагати якогось дотримання режимів, збереження і так далі. В принципі, мені здається, що недостатньо робилося за часи незалежності, навіть коли Україна мала контроль над Кримом, і відповідно частина спадщини перебувала в не дуже належному стані. Але звісно, це все не порівняти з тою варварською практикою, з тими варварськими практиками, які зараз роблять росіяни. Хоча навіть ми не маємо зараз ефективного контролю над цими територіями, але все одно повинні би захищати спадщину, особливо зберігати нематеріальну спадщину кримськотатарського народу, всіляко її популяризувати. Це знову ж таки час і можливість для вивчення такої спадщини. Тут треба точно посилити зусилля. Я розумію, що зараз війна і пріоритет в першу чергу оборонний, але все одно треба винаходити час, можливість, політичну волю для того, щоб все-таки оберігати ці речі, бо вони дуже вразливі насправді. Крім того, велика частина кримськотатарського народу на сьогодні живе в Криму. Звісно, що багато хто виїхав на підконтрольну частину України, хтось виїхав в країни Європи. Наші колеги зробили про це цілий документальний фільм «Тиха депортація». Але хочеться поговорити от саме про тих, хто лишився в Криму. Це все ж таки більшість кримськотатарського населення. На вашу думку, наскільки важливо для них те, як про події 80-річної давнини сьогодні говорять в Україні і в світі, наскільки Україна просуває те, щоб країни визнавали примусову депортацію кримськотатарського народу 44-го року актом геноциду? По-перше, ми очевидно розуміємо, що для кримськотатарського народу надзвичайно важливо залишатися в Криму навіть попри російську окупацію, навіть попри їх намагання вигнати їх з їхнього дому, тому що я впевнений, що Росія там не навічно, а для кримськотатарського народу це дім, і відповідно вони там мають бути навічно. Тому це важливе посідання цих територій, надзвичайно важливо навіть під час російської окупації. Тому тимчасово це
важливий хайлайт. Очевидно, що оскільки на території тимчасово окупованих Росії, ну і в самій Росії, вочевидь, ніяких належних заходів щодо пам'ятання і збереження пам'яті і вшанування жертв насильницької депортації, яка була геноцидною, по суті, дією комуністичного тоталітарного режиму, не здійснюється в сучасній Росії, то це фактично стає елементом або сімейної пам'яті, особистої пам'яті, і тому для кримськотатарського народу важливо бачити, що Україна це не забуває, для України це важливий такий, я би сказав, засадничий для гуманітарної культурної політики блок, де ми і пам'ятаємо, і зберігаємо, і намагаємося відновити дані про ці події і засуджувати цих злочинців, які організовували. Тому що це, по-перше, підбадьорює, по-друге, це показує зв'язок кримськотатарського і українського народів, і по суті є містком цієї важливої солідарності, яка визначальною є зараз. Я впевнений, ще не один раз в майбутньому буде визначальним, зокрема і в визначенні майбутнього кримського регіону. Пане Антоне, наскільки відомо з історії, то кримських татар в 44-му році депортували в країни, які входили в Радянський Союз, переважно Центральної Азії, це Казахстан, Узбекистан, Туркменістан, Таджикистан. Підкажіть, будь ласка, чи вам відомо за часи незалежності України, чи Україна зв'язувалася з цими країнами, чи, можливо, є якісь проєкти в майбутньому, щоб вони поділилися тією спадщиною, які на їхній території залишили кримські татари, щоб, можливо, якісь культурні цінності, пам'ятники, можливо, якісь архіви, чи матеріально-нематеріальна спадщина могла повернутися в Крим після деокупації? Я точно знаю, що цей досвід кримськотатарського народу ставав предметом мистецької рефлексії, зокрема українських митців. І, власне, я пам'ятаю декілька таких проєктів, реалізованих і в Пінчук арт-центрі на цю тему. Що стосується якихось масових державних програм по поверненню цієї спадщини, вивченню, мені про це невідомо, але однозначно їх потрібно власне тримати і програмувати на момент повернення Криму, щоб ми могли це реалізувати. Принаймні зараз точно варто профільним інституціям вивчити, що власне збереглося, якою інформацією, якими даними, якою спадщиною по суті володіють ці країни, такий своєрідний аудит зробити. Це насправді дуже хороша думка, і я сподіваюся, що знову ж таки, якщо до нас звернуться представники кримськотатарського народу з подібним проектом, ми, звісно, підтримуємо, тому що це правильний напрямок дій. Але без такого звернення просто може бути недостатньо експертизи в тих чи інших органах. Тому важливо співпраця з кримськотатарськими істориками і з громадою, яка би підсвітила цю потребу. Пане Антоне, ще таке питання, яке стосується підконтрольної частини України. Інститут національної пам'яті дуже багато працює над викоріненням радянської і російської імперської культурної спадщини, яка замістила автентичну українську і, власне, автентичну кримсько-татарську. В рамках нинішніх програм, які саме є проєкти по підсвічуванню, по висвітленню, окрім жалобних заходів чи висвітлення цієї теми в міжнародних організаціях, які є заходи, можливо, встановлення пам'ятників, які б нагадували людям про жертв депортації 44-го року? Справа в тому, що інститут не займається встановленням пам'ятників. Це не зовсім наше. У нас немає такої відповідної програми. Але ми активно залучені, наприклад, до діалогу по пошуку місця для меморіалу депортації кримських татар у Києві. Також ми активно працюємо з Меджлісом кримськотатарського народу, зокрема щодо топоніміки і відновлення топоніміки на тимчасово окупованого Криму, щоб на момент деокупації, по суті, вже була юридично сформована рамка і підґрунтя до називання міст і сіл в Криму так, як вони називалися історично. Тобто ця робота ведеться і, в принципі, я не вважаю, що її достатньо. Тут потрібно посилювати цей напрям, щоб парламент виділяв відповідні кошти, а Кабмін створював відповідні програми і в рамках Міністерства культури і інформаційної політики, і в рамках нашого інституту. На жаль, в часу війни це мало можливо
це наносити достатньою кількістю ресурсів. Пане Антоне, у мене маленьке ще уточнююче питання. Ви сказали про те, що Інститут національної пам'яті допомагає в пошуку місця, де може бути встановлений пам'ятник жертвам депортації. Якщо це не закрита інформація, чи могли б ви сказати, які місця в Києві розглядаються станом на зараз? Ми долучені до обговорення цих локацій. Ось. Я би насправді, поки не буде якоїсь конкретики, тут би не хотів би це власне озвучувати. Єдине, що ми стоїмо на позиції, що це має бути локація в центральній частині міста, що вона має бути фактично просторою, не в контексті якихось попередніх меморіалів, монументів, зокрема подалі від радянських, для того, щоб це було самостійне меморіальне висловлювання, новий простір, який відповідатиме там уявленням і кримськотатарського народу про належні практики комеморації, історичні правді. І взагалі буде таким сучасним, витриманим, якісним, фактично новим місцем пам'яті, новим місцем гідності і солідарності в місті. І я сподіваюся, що цей пошук, це обговорення вийде на ширше коло, буде залучена громадськість для пошуку, обговорення цього місця, тому що це хороша, консолідуюча і правильна тема. І в Києві, де такий, в принципі, є велика водойма, річка Дніпро, де є пагорби, схили, тобто пошук такого місця в Києві може бути належним чином обіграний в ландшафті, щоб деяку подібність нагадував про ландшафти кримські. Звісно, це Київ не Крим, але оце поєднання височини і води, воно може бути опрацьовано відповідно дизайнерами і авторами проєктів. Я сподіваюся, це і буде зроблено. Дякую вам за включення. З нами був Антон Драбович, голова Українського інституту національної пам'яті. Сьогодні ми говорили про пам'ять жертв насильницької депортації кримськотатарського народу 18 травня 1944 року. Пам'ятайте про це, аби не допустити повторення трагічної історії. З вами був Андрій Гевко. Почуємося на хвилях Радіо Крим Реалії.